кордон. Щоб отримати флоємський вогонь, який передали харцерами, вони передали нам. Ми далі будемо передавати іншим людям. Це є вогонь, який горить у флоємі, його передають. Певний час починають такий коло таке, коли передають кожній країні, кожен посланик зазвичай його переймають на кордонах. Недавно була передача в Відні, зараз буде передача в нас на Україну, і потім ми донесемо його далі-далі. Ну, по Україні роздасемо. Окей, то кому давати слова? Колядки. Є. Ще кому? Більше як 25 років є такий звичай, що скаути, пластуни заїжджають до Ветлеєму, де є зірка, де традиційно там народив się Спаситель, і там są те, як ми називаємо, святе лампати, і з того, від тих лампат забирають вогонь, ми називаємо святим, для того, що там народив się Спаситель. І та традиція вже є, що, załóżmy, чи, так як ми тут з Польщі даємо вогонь до України і далі, є то символ і доброти, і миру, так як вогонь огріває людей, так, щоб він був символом, щоб ми жили добре і мирно. У нас є в Луцькій станиці самій є 4 курені. Також була станиця Рівне, рівенські пластуни, станиця Колки і окружна станиця Волині. Це давня традиція пластунів і скаутів по всьому світу передавати вогонь миру з Вифлеєму, який символізує собою мир між країнами, любов, щастя.